Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом летальної ДТП, у якій загинула 15-річна дівчинка. Нагадаємо, вчора у селі Заболоття колишнього Ратнівського району дві неповнолітні дівчинки, які їхали на мотоциклі, потрапили в ДТП. 15-річна дівчинка, яка була за кермом, ймовірно, не впоралась з керуванням і врізалась у цегляний паркан. Від отриманих травм вона померла на місці. 13-річну пасажирку, яка була сестрою загиблої, госпіталізували до лікарні. Її стан лікарі характеризують як середньої тяжкості. На мотоциклі «Вайпер» рухались дві сестри, і старша, яка перебувала за кермом, не впоралась з керуванням, з'їхала на узбіччя, в'їхала в цегляний паркан та отримала травми несумісні з життям, їй 15 років. Її сестра 13-річна нині перебуває у лікарні з різними травмами, забоями. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Всі обставини трагедії з'ясовуються, слідство триває.